В останньому десятилітті другого століття Римську імперію охопила політична криза. Після вбивства імператора Комода новим правителем став полководець Партінакс. Проте незабаром його вбили преторіанці, які зробили новим імператором багатого сенатора Дідія Юліана. Після цього провінційні армії проголосили своїх імператорів. Одним з них був Луцій Септимій Север. Народився майбутній правитель 11 квітня 146 року у місті Лептіс Магна на півночі Африки. Це місто було давньою фінікійською колонією, а сам Септимій за лінією батька був нащадком карфагенян. Тому не дивно, що його улюбленим героєм був карфагенський полководець Ганнібал Барка. Латиною Септимій говорив з дуже сильним місцевим африканським акцентом. Батько майбутнього імператора належав до стану вершників, але ніякої політичної ваги не мав. У Септимія також був старший брат Публій Септимій Гета, який буде його вірним соратником, і молодша сестра Септимія Октавіла. Про кар'єру майбутнього імператора збереглося дуже мало відомостей. Відомо лише, що він поступово просувався кар'єрними східцями. Був квестором, претором, легатом. У 187 році він став намісником Лугдунської Галлії, де проявив себе чудовим адміністратором. У 189 році Септимій став намісником Сицилії і був консулом-суфектом. У 191 році Север був призначений намісником Верхньої Панонії. У його розпорядженні опинилося сильне військо з 3 легіонів. У той же час його брат Публій став намісником Нижньої Мезії і отримав 2 легіони. У Панонії Севера застало вбивство імператора Комода 31 грудня 192 року. Намісник визнав нового правителя Партінакса. Проте вже 28 березня 193 року цього правителя вбили преторіанці. Новий правитель Дідій Юліан не мав підтримки в армії та у столичного плебсу. Провінції його не визнали. У Британії військо проголосило імператором Деціма Клодія Альбіна. У Сирії Гая Песценія Нігера. А в Панонії – Луція Септимія Севера. Із цих 3 найкращі шанси були саме у Севера, адже його армія знаходилася ближче до Риму. Полководець оголосив про похід на Рим для помсти за популярного у війську Партінакса. Септимія підтримав із своїм військом його брат Публій. Загалом на його бік перейшли 16 легіонів. Крім цього, Север проявив себе як вдалий дипломат. Він блискуче провів переговори з Альбіном, щоб отримати його підтримку. Недалекоглядний Альбін погодився, за що отримав від Севера титул співправителя. Песценій знаходився далеко і не міг вплинути на хід подій. Тому Север кинув усі сили на Дідія Юліана. Військо Севера без бою захопило Рим, а преторіанці вбили Дідія Юліана. Одним з перших рішень Севера стала ліквідація преторіанської гвардії. Потім вона була сформована заново, але не з уродженців Італії, а з вояків легіонів Севера. Після повалення Юліана Север з військом рушив на схід проти Песценія Нігера. Війна тривала 2 роки. На боці Песценія були багаті міста Малої Азії і Сирії, а також Парфія. Після запеклих боїв Север розбив військо свого ворога. Сам Песценій був убитий, а вся його сім'я була страчена за наказом Септимія. Взагалі, імператор дуже жорстоко розправився з усіма, хто підтримував Песценія. Декілька міст були повністю розграбовані і обкладені величезними штрафами. Сирійська армія була зменшена, а прихильник розбитого правителя цар Осроен Абгар втратив майже всі свої володіння. Проте громадянська війна на цьому не завершилася. У 195 році проти Севера почав війну Клодій Альбін. Його війська захопили Галлію, проте війська у Германії залишилися на боці Септимія. Север з військом негайно вирушив на захід імперії. 19 лютого 197 року біля Лугдуна армія Альбіна була знищена, а сам він загинув. Як і на сході, Север проявив максимальну жорстокість до переможених. Родина Альбіна була страчена. Також масово страчували його прихильників. Провінція Британія була розділена на 2 менші провінції, а її військо було зменшене. У Римі відбулися масові страти сенаторів, які підтримували Альбіна. Нарешті Септимій Север став одноосібним правителем імперії. На той час Рим уже декілька десятиліть перебував у стані гострої економічної і політичної кризи. Новий імператор вважав, що вивести імперію з кризи можна виключно диктаторськими методами.
Із часів Севера Сенат перестав грати будь-яку важливу політичну роль. Більшість сенаторів взагалі була страчена. Головною опорою імператора була армія. Вперше за римську історію Север розмістив в Італії армію і прирівняв її до стану провінції. Щоб мати підтримку армії, правитель зробив ряд військових реформ. Він дозволив солдатам законно одружуватися. Для ветеранів було суттєво зменшено податки. Також Север відкрив дорогу до командних посад вихідцям із солдатських низів. Тепер кожен солдат міг стати центуріоном і навіть перейти у стан вершників. Прикордонним частинам було віддано чималі земельні ділянки, які ті роздавали своїм бійцям за службу. Солдатський побут суттєво покращився, і тому чимало людей охоче йшли у військо. Север дбав і про законодавство. Одним з його найближчих соратників був видатний юрист Емілій Папініан. Його юридичні ідеї через багато століть використав Наполеон при створенні свого кодексу. Ще одним видатним юристом був учень Папініана Ульпіан. Проте пік його діяльності припаде на час правління імператора Олександра Севера. Економічне становище імперії залишалося надзвичайно складним, тому Север підняв податки для всіх категорій вільного населення. Однак і це не допомогло. Тоді імператор вдався до кроку, який активно застосовували його попередники. Почав псувати монету. Вага срібла у динарії була знову зменшена. Це привело до росту спекуляцій і цін на всі продукти і товари. Значна частина мешканців імперії бідувала. Як наслідок, всю країну заполонили численні банди розбійників. Попри економічну кризу, за часів Севера активно тривають великі будівництва. У Римі було відбудовано і реконструйовано багато споруд. А також було зведено нові храми, лазні і водопроводи. Але найбільше імператор розбудував своє рідне місто Лептіс Магна. У ньому було збудовано храм, форум, базиліку. А також тріумфальну арку на честь імператора. По всій імперії масово будувалися або відновлювалися дороги. Зовнішня політика Септимія Севера була доволі успішною. Вперше з часів Траяна Римська імперія не оборонялася, а наступала. Першою його зовнішньою війною стала війна з Парфією. Септимій хотів покарати парфіанського царя за його підтримку Песценія Нігера. Тому у 197 році римські війська почали наступ у Месопотамії. Север розбив парфіан і здобув їхню столицю Ктесифон, а також Вавилон і Селевкію. Римлянам дісталася величезна здобич. Проте взяти потужну фортецю Хатра імператор не зміг. У 199 році він уклав мир з Парфією. За цією угодою до Риму відійшла північна Месопотамія. Далі правитель вирушив у Сирію і Палестину, де зміцнив оборонні споруди. Потім Север відвідав Єгипет і почав бойові дії в Африці проти кочівників. Йому вдалося суттєво посунути кордон імперії на південь. У 208 році Север почав свою останню кампанію. Цього разу він вирішив завоювати Каледонію, тобто сучасну Шотландію. Разом з собою імператор взяв і своїх синів Каракалу і Гету. Римляни розбили місцеві племена і загнали їх у гори. Майже вся Каледонія була підкорена. Як людина, Септимій Север мав дуже складний характер. Він був жорстоким і скупим, але разом з цим він був досить скромним і енергійним. Правитель не любив почесті і не раз відмовлявся від тріумфу. Одружений він був двічі. Від другого шлюбу із сирійкою Юлією Домною у нього було двоє синів. Луцій Септимій Басіан на прізвисько Каракала і Публій Септимій Гета. Як писав один з античних істориків, хлопці успадкували усі погані риси свого батька і жодної хорошої. Обоє були жорстокими і підступними. Ще за життя батька вони боролися між собою за право успадкувати престол. 4 лютого 211 року під час походу у Британію важкохворий Септимій Север помер у місті Еборак. Нині це Йорк. Останніми його словами до Каракали і Гети були: «Живіть дружно, збагачуйте воїнів і не думайте про решту». Уже через 10 місяців Каракала вбив Гету і став одноосібним правителем Римської імперії. Септимій Север є одним з дуже неоднозначних діячів римської історії. З одного боку, він стабілізував імперію, припинив громадянську війну і зміцнив її зовнішнє становище.
Проте з іншого, його економічна політика лише погіршила стан держави. Внутрішньополітична діяльність підготувала Рим до кризи третього століття. Імператор бачив кризові явища в державі. Проте для того, щоб зміцнити імперію, обрав методи грубого насильства. Наступники Севера остаточно доведуть Рим до катастрофи. А як ви, дорогі друзі, оцінюєте діяльність Септимія Севера і його роль у римській історії? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!